Це Макс, Сашко та Ігор. Вони управлінці, їм всім потрібен газ на наступний місяць. Для цього Макс йде в облгаз, стоїть в черзі та робить 100% передоплату. Це дорожче, довше, але він звик, бо так було завжди. Сашко робить запит на тендерному майданчику і, не отримавши пропозиції через невеликі об'єми свого замовлення, приєднується у чергу до Макса. В результаті вони обоє витрачають купу часу і віддають останні гроші, купуючи газ за далеко не найкращими цінами. Ігор же працює з Байпро. Всього в декілька кліків він робить заявку через мобільний додаток, яка об'єднується з більш ніж 20 такими ж, після чого проходить тендер на загальний об'єм газу. В ньому беруть участь тільки найбільші та виключно перевірені постачальники України. За результатами тендеру Ігор отримує протокол та рекомендованого постачальника, з яким укладає угоду на поставку газу. Незважаючи на незначний об'єм закупівлі, Ігор точно знає, що отримає найкращі ринкові умови за рахунок об'єднання заявок, а також зекономить свій час, отримає зручні та прозорі умови оплати та заощадить від 5 до 10% від вартості газу. А головне, він може займатися управлінською діяльністю, не відволікаючись, довіривши закупівлю газу «Байпро». Ви теж так хочете? Тоді заповнюйте форму на сайті Байпро Тім просто зараз і купуйте газ легко, швидко і дешево разом з Байпро.